Слава Богу. Живемо ми в останній час, збуваються слова пророчі, коли прийде Господь по нас, чи в день, чи навіть серед ночі, ніхто про це не може знати, візьме лише готовий спас, старання мусим прикладать, щоб не сказав Господь до нас: невірні, відійдіть від мене, хто свято жити не хотів. Не будете зі мною в небі, хоч ти й Писання розумів, а був байдужий і безпечний, та все над прірвою блукав, не думав, прийде той, хто вічний, бо ти його і не чекав, отож поправимо лампади, щоденно масло запасаємось, без паніки, терпляче раду, у вірі Господа чекаймо, стривожений народ сьогодні. Недуги на людей страшні, місцями війни, й голодні, все каже про останні дні, в нелегкий час, в чиє життя хвилині може зупинитись. Щасливий той, хто каятям зумів з Ісусом примиритись, душа, що мертвою була, по благодаті відродилась, води живої ж джерела напилась і омилась. Багато в світі є людей, що жертву Господа не цінять. Торкни сердець, Ісус живий, надію дай їм на спасіння, спинись, народе, озирнись, широким кроком йдеш у прірву, покайся, з Богом примирись, він любить і жде, ти тільки віруй. Амінь.